А в нашій студії вже з'явились гості, як ми анонсували їхній прихід. Я радо познайомлю їх з вами. Тож, вітайте в нашій студії Галина Ігнацевич, голова Закарпатського осередку Бойківщини 21 століття, Петро Кіндюк, директор Ужгородської спеціалізованої ЗОШ номер 1-3 ступенів номер 5, Марія Білас, керівник народного гурту «Співанка», та Марія Яра, художній керівник народного гурту «Співанка». Доброго всім ранку! Доброго ранку! Раді вітати в нашій студії. Отже, директор школи, голова осередку Бойківщина 21 століття та керівники гурту «Співанка». Питання очевидне. Розкажіть нам, будь ласка, що вас об'єднує і, власне, як ви познайомились, за яких умов? Доброго ранку всім. Христос се хрещає. Бо Йордан. Йордан. Знайомство відбувається для тих людей, які цього хочуть. Тобто ми з пані Знаціано познайомилися через інтернет, через польське товариство, яке працює в Ужгороді, і через інтернет. І зразу зрозуміли, що нам дуже легко співпрацювати. Це означає, що у нас спільні думки, спільні бажання, ми маємо спільну мету, і тому у нас все легко виходить. Ці чудові жінки, українки, які зберігають традиції українські за кордоном, а також везуть ці традиції до нас. І сьогодні дуже чудовий день, завершення циклу різдвяних свят. І на завершення цього циклу різдвяних свят ми будемо мати змогу побачити у їхньому виконанні чудовий вертеп, а також коляди, які вони зуміли зберегти у Польщі і показати нам, як вони бережуть наші традиції. Хотілося б тоді поставити питання до вас, як ви готували це дійство. Власне, у вас надзвичайні костюми, не можу не зауважити на цьому, не звернути увагу. Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі долучились до цього товариства і як зберігаєте традиції українські, автентичні, там, за кордоном? Хочу почати з того, що українці над Сяном і над Ославою – це автохтони тієї землі, не звідки не приїхали, там народилися, споконвіку там від діда-прадіда проживають. Отже, автентична культура, яка там збереглася, існує до сьогодні завдяки, власне, таким людям, як моя приятелька пані Марія Білас, і котрі стараються континувати і продовжувати цю творчість і надбання духовної культури наших предків. Як ми познайомилися, так як пані Галина вже оповіла, але приїхали ми до Ужгорода з товариством «Балад-гора», котрі діє в селі Мокре, над Ославою, недалеко Сянка. Власне, до цього товариства належить пані Марія. І 2 роки тому, так, підписали так. Угоду про співпрацю. Завдяки цій співпраці ми вже не раз гостили в себе в Польщі кілька гуртів, котрі пані Галина привозила. Вже над свято над Ославою було інші, свято Шевченка, приїжджали до нас діти з виступами. Отже, наша співпраця творча існує дійсно плідно, не тільки на папері підписана угода, бо так нам хотілося. І тепер приїхали ось ми сюди. А от якщо вдатися в цифри, наскільки мені відомо, у 2014 року, так, вклалася ця угода, ось за цей період, 3 роки, про які найважливіші події ви б хотіли згадати, сказати, про ті, які найбільше залишили слід в пам'яті? В нашій співпраці, так? Так, так. Ну, я думаю, що акуратно так не зафіксовувала в розумі, які це спільні події, однак, скажімо так, ми вже були в Ужгороді, а Ужгород вже був в нас у Мокрому. То значить, що співпраця є. А що вибачаюся, крім Ужгорода, ви ще в якихось закарпатських наших містах бували десь от по цій співпраці з цими виступами? Чи тільки, в Ужгороді? Ужгород. Чи ви плануєте там, не знаю, кудись? В тому Міжгір'я, регіоні тільки Ужгород. Але плануємо далі. Приїжджайте, нас дуже гарно. Хочемо побачити ще і Мукачів. Були ми тільки з екскурсією, ми наших дітей, котрі навчаються української мови, привозимо раз в рік в Україну і приближаємо їм таку культуру регіональну, правда? І були ми теж завдяки пані Галині, були ми і в Мукачеві на замку бачили трошки так села закарпатські, які дуже подібні з нашими, ми також в горах. На Синевірі не були?
От, Санігорі, на жаль, ще не були, але будемо. От, обов'язково. Плануємо. Обов'язково завітайте. Хотілося поставити питання до пана Петра, власне, яким чином школа долучилася до цієї співпраці? Ну, наша школа була першою на Закарпатті, де почалося вивчення польської мови, а до цього багато років вже функціонувала польська суботня недільна школа. І теж на запрошення пані Галини, я пригадую чудове свято над Ославою, коли ми отримали запрошення, і наші учні отримали можливість показати свої таланти перед публікою села Мокре, і там, там це свято таке, по-моєму, не тільки село Мокре, а всі навколишні села збираються і показують свої таланти. Дуже чудова співпраця. У нас на шкільному подвір'ї декілька деревцят уже спільно посаджених, як символ польський символ єдності, дружби поляків і українців. Ну і звичайно те, що у них теж українські корені. У нас навіть такий проєкт замислений від спільних коренів до спільного майбутнього. Взагалі з Польщею дуже дружні, хороші стосунки. Я надіюся, що вони будуть тільки розвиватися. Хотілося б, ми звичайно ж певні тому, що співпраця ця є плідною і вона буде тривати. От хотілося б мені детальніше дізнатися про гурт «Співанка». Я правильно, вимова така цікава. Скільки учасників нараховує колектив? З чого складається ваш репертуар? В нашій співанці 20 чоловік. Сьогодні тільки не приїхала, бо, знаєте, по-перше, зима, а по-друге, хвороба. Бажаємо одужання. Наш репертуар – це… Властиво, збираємо місцеві старі пісні, таке, яке записане від наших прадідусів. Відновляємо віднова, наново, співаємо. Стараємось, щоб вони не загинули, а вони тривали. Не тільки пісні, але також і звичаї. Обряди. І обряди. Взагалі, вони відрізняються, ці пісні, от там, чи з вашого місця над Сяном, і от ось у нас, в Закарпатті. Чи ну, якась відмінність? Так, ну, я думаю, що відрізняється, але от я думаю, що є і багато таких пісень, які співають і у нас, традиційні якісь народні, і також співають в вашому місті. Я думаю, так? Що кожен регіон має свої особливі якісь елементи, і тут треба було етнографа, що він розібрав і по дрібницях і сказав, чи, що є спільного, чим різниця наш спів. Думаю, що це ті самі колядки, ті самі пісні. В різних регіонах вони звучать трошки по-іншому. По-іншому відрізняються, так, трошки. Ми хочемо такий, власне, зберегти автентичність нашу, таку, яку там на пісянській землі. Це величезна робота. Мокрій околиці, в мокрому околицях вдалося ще записати і щоб про тих… Про них не забути. Отак. Так, і тенденція нашого виконання, так як почуєте, є цілковито народня. Ми не стараємося шліфувати там особливо, так як це співається на селі, як співали 100 років, 100 років тому, щоб це збереглося більш автентично. Вже колись, може, хтось хоче це опрацювати і зробити свої власні обробки, то тоді вже хай думає про це сам. Ми обробок як таких не робимо, співаємо так, як на душі лежить. Дозволите, я додам, коли збираються польські і українські гурти чи співаки, то дуже часто сперечаються, чи це польська варіант, ні, взагалі народилася ця пісня, чи це народна польська, чи українська, тому що дуже багато народних пісень. Культури схожі. Так, так, ми настільки переплетені історично. На прикордонні, тому що якщо брати глибину України, вже ближче Східна Україна або Західна, Північна Польща, це вже трошки відрізняється. А тут, наприклад, кордоні у нас дуже багато спільного. Бо взаємопроникнення культури не тільки в співі, але й в мові також. Інколи нам закидають, що ви маєте багато полонізмів, а польська мова дуже багато має українізмів, наприклад. Ну, ніхто не ставить претензії, правда? У вас чудова українська, до речі, дуже. От мені цікаво, складається колектив суто жінок, чоловіків, чи це змішане, і яка віковий такий діапазон коливається. Мені цікаво, чи молодь зацікавлена в тому, аби зберігати власні традиції своїх предків. Я скажу, може так, почну від того, що наше село Мокре, то майже ціле розспіване. Починаючи від малят, ми маємо ансамбль дитячий.
маємо ансамбль, який зараз буде в тому році буде мати вже 45 років ослав'ян, які виступають виступали по цьому світу в Штатах Сполучених, навіть Америки. Ансамбль пісні і танці. Це такий, скажімо, молодіжний і люди дорослі. Натомість співанка то вже таке сивоволосі, як я. Тоді, коли вже нам небагато гуляти, але ще хочеться щось залишити і не тільки в хаті пиріжки ліпити. А коли заснувався цей ансамбль? Наш ансамбль не має багато років, тільки 2.5, але через те 2 роки, ну майже 3, то ми виступили понад 50 разів. Ого! Нічого собі! Таким навіть не можуть похвалитися. Концертуємо, так, а в репертуарі маємо понад 100 пісень. Тобто це досить такий великий. Це великий велика такий робота. І так же, знаєте, в нас в селі майже кожен співає, питання, грає. А велике село взагалі? Село невелике, 121 номерів, тільки, ну, 400 чоловік. І такі колективи, які розвинуті в творчому плані. Традиція. І місце зробило так. Спочатку заснований був ансамбль, так як пані Марія сказала, ослав'яни, котрий дав такий поштовх, що треба продовжувати. І вже від наймолодших років кожен, хто вміє трошки співати чи танцювати, мріє потрапити в цей ансамбль і старається. Можу сказати, що ми всі розпівані, і Мокре, і довколишні села, де мешкають українці. Тому що, по-перше, допомагає нам в цьому, що ми співаємо по церквах. А тенденція в нас така, що в нас нема хорів, що є хор в церкві і він співає. Співає ціла церква. Тому від віків люди розпівані і мають добре розвинутий слух. Отже, самі ловлять гармонію, самі стараються підспівувати, це, щоб це було гарно. Це з молоком матері передається. Так, так, докладно. І ми співаємо в церквах православній, греко-католицькій, де нема музичних інструментів. Отже, що наші музичні дані формуються від віків. І тому нема жодної складності прийти собі і поспівати. Отже, це у вас перший візит у 2017 році в Ужгород, наскільки я розумію. Після ефіру, куди пролягатиме ваш маршрут, які локації, точки ви повинні відвідати? А то пані Галина знає. Пані Галина. Ви так довіряєте пані Галині? Ну, програма складена у нас таким чином, що зразу після телебачення ми пройдемося по місту, не дивлячись на те, що слизько, але пройдемося пішком, пішки. І спілка письменників запросила до співпраці. Голова спілки письменників Василь Густі чекає нас на зустріч. Там є музей закарпатської літератури, ну і я думаю, що з цієї зустрічі народиться майбутнє видання українське, польське, ну побачимо, в залежності від того, як ми сьогодні спрацюємо. Найцікавіша співпраця буде, і найцікавіший момент буде о 14-й годині в Закарпатському музеї архітектури і побуту на 3-му поверсі, я уточняю, головного корпусу. Куди запрошую всіх ужгородців, які не байдужі до збереження традицій української культури. І там ми побачимо оригінальний вертеп, який привезли наші посестри, подруги, однодумці із Мокрого. А також підготувалися і наші учні, наші діти. Вони будуть засівати, колядувати, танцювати. Сподіваюся, що програма буде цікава, насичена. Тому, шановні ужгородці, знайдіть годинку часу для того, щоб прийти і послухати на закриття свят різдвяних програму, яку ми сьогодні будемо презентувати. Я впевнений, а також разом з нами заколядувати? А також колядувати разом, звичайно, на завершенні. Всі повторюємо колядки, я впевнена, ніхто ще не забуває цикл зимових свят. Ну, колядувати разом ми вже будемо під вечір, вже ближче так до ночі. І я думаю, що там вже час буде необмежений. І 6-ї години на Леваді. Всі, хто годні будуть ще колядувати, прийдіть туди, будемо колядувати.
поколядувати. В такому разі нам залишається побажати вам приємного перебування в нашому місті і, звичайно ж, плідної співпраці і продовження цієї співпраці. Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії побували Галина Ігнацевич, голова Закарпатського осередку Бойківщина 21 століття, Петро Кіндюх, директор Ужгородської спеціалізованої школи номер 5, Марія Білас, керівник народного гурту «Співанка», та Марія Яра, художній керівник народного гурту «Співанка». Проте після музичної невеликої перерви ми зможемо почути колектив в нашій студії, всіх учасників, майже всіх. Отож, за кілька хвилин в нашій студії програма «Ранок на Тисі» продовжує прямий ефір. Залишайтесь разом з нами. Я відчуваю світло в тобі. Відчуваю світло в тобі, світло.
Ой, чисте доме, пане господарю, дай Боже. Ой, дома дума, за столом сіджу, дай Боже. За столом сіджу, пиля живічу, дай Боже. Дуже дякуємо вам за колядки ранкові. Нашим глядачам, як і анонсували, як обіцяли, хочемо вас познайомити з народним колективом. Народний гурт «Співанка» сьогодні в нашій студії. І на завершення такого зимового циклу, власне, прийшли і подарували, і подарують нам кілька пісень, колядок у власному виконанні. Вам слово передаємо, пані Маріанно. Ми так... Тільки зробимо маленький анонс до сьогоднішнього вертепу. Вертеп буде виглядати трошки інакше. Буде і коза, і дідько з рогами, і жит з торбою. Більше не скажу, хто буде, але колядувати будемо теж. І тому такий маленький анонс. Кілька наших колядок з нашого вертепу. Так ви заохотите глядачів завітати. Ну то повіншуйте трохи. Віншую вас з Різдвом Христовим на добру долю і щасливий вік. Щоб вам ще ліпше жило, як в торі. Христос рождається. Слава Богу! А вчорайшай ночі, а вчорайшай ночі близько, півночі близько, півночі. Нашій студії для нас співає народний гурт, колектив «Співанка», які приїхали до нас і так чудово самого ранку заряджають нас настроєм. От мені цікаво дізнатися, от ці колядки, чи можливо я така, можливо, юна не чула досі. Мені цікаво, звідки ви... Так, я не знав взагалі. Ми хочемо тут співати. Колядки є записані в «Мокрому». В «Мокрому» записані ще від дідусів, прадідусів. Майже кожен з учасників нашого ансамблю має такі коріння типово мокрівські і шукає десь в своїх архівах. Тобто може бути таке, що вони навіть записали, вони створилися в цьому селі, ці колядки. Так, вони створилися в цьому селі. Зародилися там, і ось їх ви зараз виконуєте. Так. Ну, це прекрасно і дуже гарні. Дякуємо. Дуже і ви гарно співаєте. Але ми хочемо ще, користуючись нагодою, тому що в нас ще існує співпраця нашого Сяніцького відділу об'єднання українців в Польщі, котрим пані Марія якраз є головою, вже 14 років співпрацює з місцевим ужгородським осередком Товариства польської культури. І хочемо їх привітати також, наших поляків з Ужгорода. І зараз ми їм подаруємо щось по-польськи. Будь ласка. Чекаємо. Аню? За колендę дякуємо. Щастя, здоров'я віншуємо. Нех Єсус і Марія тій родині завше сприя. Нех Пан Бог вас не гłodzi. Нех się zboże w polu rodzi. Нех trzos завше pełen będzie i dostatki w domu wszędzie. Żebyście byli dobrzy, mili. Нех Jezus was błogosławi i od piekła was wybawi. Wielia, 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 porodziła
кричать «Для Пана Бога! Для Пана Бога!» Михайло, ще скажи по-українськи і все, ідемо звідси. Бувайте тепер здорові, гаразд, і силу Бог вам дай, і коникові, і корові, і ваші неві урожай. А ми вам дуже дякуємо. Христос ще раз дав. Тепер ми переконалися, що насправді на Сянщині, на в селі Мокра прекрасні такі голоси, такого різноголосся я ще ніколи навіть не чув вживу. Дякую народний вам. Народний гурт «Співанка» в ефірі програми «Ранок на тисні». На такій ноті ми завершимо наш ефір і завершимо, зрештою, цикл різдвяних зимових свят. Хочемо наголосити, що єдність – це одна з найголовніших таких рис, які ми повинні в собі виховувати, адже єдність. І якщо ми будемо єдиними, будемо жити в злагоді та в мирі. Програма «Ранок на тисні» прощається з вами. Вірте в краще. До зустрічі. Хорошого вам дня. І на все добре. Зустрінемось вже у понеділок. До зустрічі.